Дорогі та прекрасні наші дівчата та жінки, хочу щиро привітати вас святом весни, чарівності, краси та жіночності. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, захопленням, коханням, турботою та позитивними емоціями. Бажаю вам любові і тепла в серцях, чудового настрою і побільше щирих посмішок на обличчі. Будьте щасливі, відчуваючи себе жінками, принцесами чи королевами. З Міжнародним жіночим днем! З 8 березня, милі дами! Окремо б хотілося привітати наших дівчат-стрімерів Оленку та Світлану. Бажаю вам великих покерних перемог та яскравих стрімів. Щоб кількість ваших прихильників невпинно зростала і з дня в день ви радували нас своєю красою та професійними вміннями. Залишайтеся такими чудовими, всього найкращого. Також щиро вітаю нашого амбасадора Олю Ярмольчеву. Бажаю тобі гордо представляти бренд «Покермач» на світовій арені. Нехай усі висоти підкоряються, а перемоги дістаються легко. Оля, ти взірець для нас у покерному світі. Так тримати і надалі. Вітаю Аню Мазно з національної збірної по покеру. Бажаю успішно виступати на міжнародних чемпіонатах та щастю захищати наш синьо-жовтий прапор. Великого тріумфу та безмежного успіху! Щиро вітаю дівчат та дружин покерних регулярів. У вас справді така важлива місія – підтримувати своїх половинок у нелегкій справі. Тому побільше сил вам, наснаги і терпіння. І хоч не завжди виходить провести недільний вечір разом з вами, бо катаємо мейн, але знайте, ми дуже любимо вас і цінуємо вашу підтримку. Хочу привітати жіночу половину команди «Покермач», яка протягом тривалого часу докладає численних зусиль для того, щоб ми стали такими, як ми є. І хоч зазвичай ви залишаєте за кадром, ми завжди пам'ятаємо про вас, дуже сильно любимо і цінуємо. Ви найкращі. Пробачте за те, що іноді буваємо капризними та неслухняними. Тому бажаю вам міцної витримки, безмежного креативу, здійснень мрій та всіх-всіх благ. Вітаю усіх дівчат, які грають за покерними столами або просто приходять на наші стріми. Бажаю вам казкового настрою, ласкавих чоловічих обіймів, щирих усмішок і чарівних моментів в житті. Дуже сильно любимо вас, дівчата, і в честь свята прийміть ці квіти. З 8 березня вас!